10:30. Із обох сторін руху на підйомній секції Інгульського мосту встановлюють бетонні противаги. Задіяні кран-тягач, співробітники комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» виконують слюсарні та стропувальні роботи. Сьогодні ночі в районі 5 часов мостом. Сьогодні вночі близько 5-ї міст самовільно розкрився. Зараз ми ставимо спеціальні тумби, щоб його навантажити. Вони були тут раніше, потім, коли асфальт поклали на рухому частину, пам'ятаєте, ми не могли його підняти. Ми їх тоді зняли, тепер знов міст голий. Спрацювала противага і він відкрився. 2 липня тут знімали дорожнє покриття на розводній частині. Роботи вже практично виконані. Рух ми не перекривали, працювали на гідравліці. Підтримували чисто гідравлікою, щоб було забезпечено рух мостом. 2 рази обесточували на півгодини контактні мережі. Ось зараз знов вмикаємо. Тобто, коли працював кран, вимикали тролейбусні лінії. На місці працювала поліція. Дивіться, ми забезпечуємо охорону дорожнього руху, тобто обов'язково. Зараз ви бачите дуже насичений трафік, тобто робоча перевізка в усі сторони. Обов'язково регулювання дорожнього руху, допомога працівникам. Коли спецтехніки повинні переїхати з одного участку дороги до іншого, або робочі переходять, роблять свої всякі маніпуляції, ми забезпечуємо охорону, зупиняємо трафік, вони роблять свої пересування і ми знову запускаємо. Що робити у такій ситуації, вирішували на засіданні позачергової обласної комісії з надзвичайних ситуацій, яка відбулась по обіді о 14:00. Конструкція мосту знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг». Дорожнє покриття на ній обслуговує служба автодоріг в Миколаївській області, яка виступає замовником ремонтних робіт. Підрядник, який почав ремонтувати, тобто знімати дорожнє покриття, «Миколаїв Автодор». Спільно з «Укравтодором» нам технічні завдання на виконання ремонтних робіт. Ми уклали договір спільно з організацією «Сучасна транспортна інфраструктура», які мають ліцензію і проводили роботи з обробки металевої частини мосту, щоб потім вкласти асфальтобетон. Все було нормально. Ми почали роботи, узгодили схему організації дорожнього руху з поліцією. І сьогодні відкрилися замки. Але я хочу сказати, якщо шукати винних в цьому випадку, то винуваті, як на мене, всі. На комісії головуючий Олександр Трайтлі нагадав, що зібралися тут не для пошуку винуватців, а для розробки подальшого покрокового алгоритму дій стосовно мостової переправи. За участі балансоутримувача мосту, представників саду області, керівництва поліції, члени комісії сформулювали подальший алгоритм дій. Тобто ми зараз робимо швидко. САД передає технічну документацію балансоутримувачу, ви вивчаєте, даєте свої рекомендації. План-графік, план, покроковий план у вас вже розроблений, фактично ви його трохи доопрацьовуєте з урахуванням рекомендацій і віддаєте САДу і самі берете до виконання. Правильно? Правильно. Третє. Замовник з патрульною поліцією погоджує план руху транспортних засобів під час укладання асфальту. 7 липня на наступному засіданні комісії відповідальні служби мають представити вже готові вище зазначені документи та проєкти, після чого за них голосуватимуть. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.